Маріупольській міській раді відбувся День депутата. На порядку денному розглянули два питання щодо розвитку міста, зокрема житлового фонду та продовження втілення програми «Місто без околиць». Також мер Вадим Бойченко висловився щодо подій на Донбасі. У маріупольській комунальній аптеці є своя лабораторія. Тут кваліфіковані фахівці виготовляють різноманітні препарати. 22.02.2022. Цієї красивої дзеркальної дати у Маріуполі відбувся справжній весільний бум. 84 пари вирішили поєднати свої долі саме сьогодні. І це абсолютний рекорд за кількістю весіль в один день у Маріуполі. Вітаю в ефірі Маріупольська служба новин. У студії для вас працює Вікторія Тимофєєва. Маріуполь продовжує йти шляхом розвитку та реалізації масштабних проєктів, незважаючи на останні події на Донбасі. На цьому наголосив міський голова Вадим Бойченко на дні депутата. Мер закликав жителів зберігати спокій та довіряти виключно офіційним джерелам інформації. Інна Лабаш продовжить. Твердо, категорично та наполегливо мер закликав мешканців міста не піддаватися панічним настроям у зв'язку з подіями на Донбасі та не довіряти інформаційній атаці із неперевірених джерел про вторгнення в Україну. Смотрите тільки офіційні істочники, офіційні обращення місцевої влади, яка відповідає за муніципальне розвиття, національної влади, яка відповідає в лице нашого верховного головнокомандуючого Володимира Зеленського за стабільність, безпечність в нашій країні. За словами Бойченка, його розмова із військовими ЗСУ з передової вкотре підтверджує готовність наших захисників відстоювати та обороняти Маріуполь і Україну у разі загострення ситуації. Отримав відповідь від наших шановних військовослужбовців, що ми тут, ми чекаємо вже 8 років, коли хтось не приходить. Тому ми захищаємо сьогодні, захищаємо завтра і в майбутньому нашу державу Україну. Ми теж готові. Готові рівнем територіальної оборони і тими 1500 чоловік, які прийняли рішення захищати город Маріуполь на случай той ситуації, не дай Бог, вона случиться. Попри все, місто не відмовиться від звання вітрини Донбасу та продовжуватиме шлях розвитку і створення комфортного проживання для його мешканців. Так, на розгляд засідання винесли два питання. Спершу було представлено програму розвитку ОСББ. Це потужний інструмент у покращенні житлового фонду багатоквартирних будинків, який вже встиг успішно зарекомендувати себе за період із 2016 року. Та нова програма підтримки, яка сьогодні сформировали, она решает точно проблемы любого ОСМД в различных ситуациях. Путь, который мы выбрали, он точно правильный. И поверьте, к 30-му году у нас жилой фонд будет при поддержке и депутатского корпуса, самое главное, председателя. Это часть бюджета, которая направлена на благосостояние, комфорт жизни жителей многоэтажных домов. За цей час до ОСББ приєдналися більше 1200 будинків, мешканці яких за співфінансування міського бюджету самостійно осягають проблеми своїх домів. Ці рішення, на думку депутатів, ведуть до загальної стратегії розвитку міста. Ми, жителі цього міста, ми бачимо своє розвиття ізнутрі, ми в ньому участвуємо. І от ці програми, вони дозволили в хорошем смысле мобилизовать людей вокруг коммунальных проблем. Я однозначно поддерживаю программу развития ОСМД. Это единственно возможный путь развития Мариуполя. Это про европейские ценности, потому что люди начали думать, начали реализовывать свои желания, и это очень важно. Та гідні умови життя – це не лише про центральні райони, віддалені куточки та прилеглі села, як ніхто потребують уваги та фінансування. Програма «Місто без околиць» – містка та важлива частина роботи муніципалітету. Соціальні потреби жителів – це зміни в інфраструктурі, зокрема асфальтування доріг, освітлення вулиць, доступна медицина та оновлені місця відпочинку. Я як житель теж Новоселовки, району, який знаходиться на окраїні міста Маріуполя, хотел бы уточнить, что данная программа в центральном районе города Мариуполя затронет в той или иной степени затронет интересы около 50 тысяч человек. 50 тысяч человек. Мы понимаем, что это значит для людей. Сколько это людей. Это жители тех районов, которые никогда не были избалованными средними, а тем более большими инфраструктурными проектами. Эта программа позволит нам равномерно развивать город Мариуполь.
як центр, так і його окраїни. У підсумку мер запевнив, об'єднані зусилля міської влади, спрямовані на розвиток міста, збережуть не лише його цілісність, а й зміцнять патріотичний дух маріупольців. Нежелательні сусіди ніколи не прийдуть на нашу землю, коли тут буде суперрозвиття, і буде стабільність, і буде хороше економічне розвиття. Тобто ми завжди сповідували одну ціль – ми муніципальна влада, и мы отвечаем здесь вместе с вами за развитие нашей громады, нашего прекрасного города. Инна Лабаш, Лія Полухіна та Микола Лупаненко, Маріупольська служба новин. Не работали, будем голосовать. Спасибо. В Маріуполі ситуація залишається цілком спокійною та контрольованою. Місто продовжує жити у звичному ритмі. Усі інфраструктурні об'єкти працюють у штатному режимі. Великих черг на заправках або у продуктових магазинах не спостерігається. Та найголовніше – відсутня паніка серед місцевих мешканців. Наші журналісти поспілкувалися з маріупольцями щодо їхніх настроїв на тлі останніх подій на Сході та інформаційного буму. Усі подробиці далі у матеріалі Яни Савенкової. Страха нет, желания уехать тоже нет. Мы у себя дома, мы никуда не будем уезжать. А по ситуации в стране будем просто надеяться, что все будет хорошо. И надеюсь, власть все-таки сумеет договориться и сделает все для нашей безопасности и спокойствия. Никакой ни паники, ни страха, ничего нет. Работа, все идет своим чередом, как-то... Совершенно спокойно. Я придерживаюсь нейтралитета, нет, все нормально. Нет, нет паники. Наверное, уже нет смысла волноваться в режиме ожидания, что будет, потому что по новостям каждый день ничего не понятно. Поэтому мы пытаемся быть на позитиве, сохранять спокойствие. Да, мы люди, мы изменить особо ничего не можем. Надо пытаться быть немножко в стороне. Но если будет происходить привет. Что-то страшное, тогда уже ты в моменте, уже хочешь дать им привет. В моменте будем что-то делать. Нет, паники нема. Никакой. Нема страха, все будет нормально. Не, не страшно, что нам бояться. Якщо у нас міцна армія, то я вважаю, що ми все переможемо. Вообще, все отлично, все офігенно. Тому що, ну, этот ліс вже з 14-го року, будемо чесні. А так, типу, напряження є якесь, ну, тільки у, знаєте, старого покоління, тому що, самі розумієте, через що вони пережили, а у нас, якби, молодіж, нам хто, ну, все одно, тому що в будь-яке время, звісно, можна уїхати куди-небудь і все. Життя продовжується, як і раніше. Мабуть, у якихось людей є панічні настрої, але треба не піддаватися паніці. Да, жить, как и раньше. Я не смотрю новости, поэтому у меня все хорошо. Немає ніякого панічного настрою, тому що немає ніяких дій, але я чув, що коли я розмовляв з своєю подругою, вона працює у центрі, зникав зв'язок, коли приїжджали БТРи. Ну, вони там трошки техніки вже було, проходило повз центр. Взагалі в Маріуполі наразі спокійна обстановка, і ви самі це бачите. Тож не бачу поки що жодних таких негативних наслідків, але потенційно все може бути. Все абсолютно все рівно. Ну, нервничаю, все нервничаю, знайомий нервничаю. Ну, поки чекаємо. Ми будемо діяти по ситуації. Ми якби переселенці з Макіївки, тому, ну, другий раз би не хотілося переселятися, тому дивимося. Ну, готово. Ну, конечно, опасения есть, но я надеюсь на лучшее. Хочу, чтобы в моем родном городе все было спокойно. Да, не знаю, все спокойно, я думаю, ничего не будет так критичного прям. Я считаю, что все будет хорошо. И все прекрасно себя чувствуют, все прекрасно живут, наслаждаются жизнью данным моментом. Мы ждем весны. Мы ждем весны, по крайней мере, я. Не бачу панічних настроїв. Я місцевий мешканець, я повністю готовий, зберігаю спокій, чистю кулемета. І я думаю, все буде добре. На плечі цих людей лягає велика відповідальність, адже від правильно виданого препарату залежить життя людини. Професія фармацевт стає все більш затребуваною з кожним роком у нашому місті. Ми розповімо вам про одну з представниць цієї професії, яка завжди готова прийти на допомогу та підказати правильні ліки. Подробиці у сюжеті Анжела Волонець. 18-річна Катерина завжди мріяла допомагати людям. Тому професія фармацевт приваблювала її ще з дитинства. Вирішивши пов'язати своє життя з медициною, вступила до медичного коледжу. Вже півроку я Катерина поєднує навчання з роботою у цій комунальній аптеці. Ми були на практиці,
Мне очень сильно здесь понравилось, потому что это колоссальный опыт. На практике у нас здесь была кафедра технологии лекарств. Нас здесь обучали технологии лекарств, фармацевтической химии и техніки лабораторних робіт. Тут молода фахівчиня допомагає відпускати лікарські засоби. Найчастіше доводиться давати і поради людям, які прийшли за ліками без рецепту. І тому фармацевт повинен завжди пам'ятати найменування та призначення безліч лікарських препаратів та їхніх аналогів. Також ця робота потребує підвищеної уважності та комунікабельності. Бо люди трапляються різні, запевняє молода фахівчиня. Сейчас. Вам сколько пластинок? Фармацевт должен знать действующее вещество препаратов, потому что, да, фирм очень много, но они в основном все по составу одинаковые препараты. Ну, в общем, можно подобрать что-то подешевле. У Маріупольській комунальній аптеці є своя лабораторія. Тут кваліфіковані фахівці виготовляють різноманітні препарати. На сьогодні у Маріуполі це єдина комунальна аптека, де виготовляють препарати за індивідуальними рецептами, як для дорослих, так і дітей. Всі наші лікарські форми, які ми готуємо, вони проходять обов'язковий контроль після виготовлення. У нас тут працює спеціаліст з вищим фармацевтичним образованням, з великим опитом роботи. На даний момент я розфасовую лізофармін. Це дес-средство. Просто. Мы его отсылаем по пунктам или по больницам, чтобы они проводили санобработку. Мне очень сильно нравится то, что вот как раз-таки процесс изготовления лекарств. Это очень кропотливая работа, сложная, там действительно нужно много знать. И, как по мне, это что-то такое, это не просто стоять, отпускать препараты, это действительно ти допомагаєш человеку. Тут роблять за рецептом не лише ліки, але й косметику. Наш спеціаліст дополнительно все время учиться, который у нас изготавливает вот эти уходовые средства. Мы предлагаем нашим пациентам достаточно широкую линейку уходовых средств на основе натуральных компонентов. Наразі маріупольській комунальній аптеці потрібні добре підготовлені кадри, здатні вирішувати широке коло завдань, а саме виготовляти медичні препарати. Ми будемо вже рости нове покоління фармацевтів, яких не потрібно переучувати. Тобто мы уже даем им те знания современные, с которыми они могут прийти и завтра же начинать работать. Девочка эта, она проявила себя очень активно еще на занятиях по технологии лекарств. Анжела Волонець, Олексій Павлюк, Маріупольська служба новин. Як упорядкувати подвір'я та висадити сосновий бір? Мешканці вулиці Миколаївська, 80 та 82, продовжують озеленювати прибудинкові ділянки хвойними саджанцями. Така підтримка для ініціативних мешканців реалізується завдяки спільним зусиллям громадської спілки, Зелений центр Метінвест та народного депутата України Сергія Магери. Детальніше у сюжеті Дарини Годлевської. Ці сосни незабаром стануть новими мешканцями у подвір'ях ОСББ. 80 зелених красунь вже прямують до своїх господарів. У Маріуполі продовжується проєкт з озеленення подвір'їв ОСББ завдяки підтримці громадської спілки «Зелений центр Метінвест» та народного депутата України Сергія Магери. Я хочу поблагодарити Общественный союз «Зелений центр Метінвест», який допомагає підтримати ініціативних жителів, для того, щоб їх двори, наш прекрасный Мариуполь стал красивее и уютнее. Вот эти лесные красавицы сегодня разъезжаются по своим новым адресам. И я рад, что наши жители украшают свое жилище, свои дворы. И детвора будет видеть вот эти деревья. И наш город будет мирным и очень красивым. Так, наприклад, з ідеєю про озеленення подвір'їв мешканці звернулися до депутатки Маріупольської районної ради Олени Калайтан. Тепер свої зелені красуні отримують 10 ОСББ у КСН «Морський» та «Старогородський». Ми подивилися на ОСМД, які не безразлично відносяться до власним дворам, к озеленению, к благоустройству. І, власне, по такому принципу вибирали їх, щоб наші сосни, які ми передадимо сьогодні, в течение цієї тижня, щоб вони обрели заботу і уход, щоб ці сосни поливались, щоб за ними ухаживали, щоб такі красавиці, дійсно дуже красиві сосни, вже к следующей зимі набрали сил і дійсно радували двор, жителей.
жителей, и благоустройство наше удалось. Ось ОСББ Миколаївська 80 отримав омріяну сосну. Мешканці радіють такому поповненню. За последние годы, конечно, двор стал безопасней. То есть старые деревья уходят потихонечку, все сухие, становятся больше зелени, более как бы безопасно, детские площадки безопасны, есть лавочки, чисто, маленькие цветочки. И что самое главное, знаете, радует, когда играются дети, а пожилое поколение занимается все-таки вот этой всей зеленью, потому что они, как правило, сидят по домам, им скучно, а тут хоть какая-то для них интерес и какая-то работа. Выходишь из дома, и глаз радуется. 4 елки уже посадили, это они нам помогли. Мединвест, он елочка, которая стоит, тоже помогли. Вот елочка растет вот сзади вас. Это все они. За счет них у нас получилось, вы видите, у нас скоро будет бор сосновый. Деревья со временем, они уже старые, их скоро надо будет выпиливать. А на их место вот эти сосновые елочки, сосны, пусть они растут и радуют жителей и всех наших людей, как говорится, потому что это запах, это воздух. Если у нас будет это много всего расти, это будет шикарно. Така допомога для ОСББ вже далеко не перша. Мешканці затіяли масштабну висадку хвойних дерев. Наш дом Миколаївська 80, наш ОСМД, благодарит. Мы всегда его благодарим. Он столько для нас сделал, Сергей Васильевич Магера, нашего депутата. Он столько для нас сделал, для нашего дома. Ну, знаете, как скажу, это человек от Бога, который действительно нам все помогает. И сколько я ему обращалась, он всегда нам никогда еще не отказывал. Зеленый центр – это вообще то же самое. Они очень много, кстати, проводят всяких тренингов, которые вот именно как сажать, как растить, сколько чего туда ложить, где какие, значит, подкормки. Вот это все. Это очень хорошо. Они такую работу делают. Ой, с бабой Троянда також тепер має хвойне насадження. Я думаю, що наш двор буде більш красивіше, ніж був. І зелений центр допоможе всім Маріуполі, щоб люди радувалися дворам, не тільки нашому. Дарина Годлевська, Роман Бабіч, Маріупольська служба новин. Цьогорічний лютий багатий на дзеркальні дати, які у нумерології вважаються унікальними. Багато людей вирішують одружитися саме в такі дати, адже вірять, що в них є щось магічне. Сьогодні у Маріуполі відбувся справжній весільний бум. Майже сотня пар вирішила поєднати свої долі 22.02.2022, що є абсолютним рекордом за кількістю одружень в один день у Маріуполі. Про весільну магію чисел та силу кохання – сюжет Анни Дорхової. Історія кохання 21-річної Карини та 24-річного Василя розпочалася 3 роки тому. Він із Закарпаття, а вона з Маріуполя. Об'єднала їх, звісно, що доля та Львів. Перша зустріч молодят відбулася в університеті. І, як згадує наречений, той день став для нього одним з найважливіших у житті. Ми обоє з ЛДУ БЖД. Я вже офіцер нинішній, а вона зараз випускається на цьому році. І також отримує звання лейтенанта Служби цивільного захисту. Я служив в наряді на КПП, просто сидів в наряді, а вона так само служила в наряді, тільки на їдальні. Ми ще друг друга не знали, і коли вона проходила через КПП, я просто випав, коли хтось пройшов, посміхнувся, і тільки волоси так. Я застряв десь на хвилин 30, не розумів, що то тільки що було. За ці роки пара усвідомила, що не може одне без одного, та вирішила одружитися. Весілля грають на батьківщині Карини, а вінчатимуться вже на Закарпатті. Розповідають, дуже переживали, щоб обох відпустили зі служби. І цього дня, 22 лютого, 2022-го все було ідеально. Чи є ваше бажання одружитися вірним та щирим? Чи готові залишатися поруч у радісній та сумній? Я прошу відповісти вас, Василю. Так. Я прошу відповісти вас, Карина. Так. Ваші оплески, молодяни. Дуже багато складнощів у нас на дорозі до цього шляху виявилися. Нам треба було врахувати всі нюанси, так само, як вона на службі, я на службі, щоб ми обоє змогли приїхати, тому що я сам з Закарпаття, вчиться вона у Львові, а це Маріуполь, тобто дуже велика відстань,
взагалом. В неділю ми тільки приїхали, відсвяткували моє день народження, і зараз у нас так само праздник. Зазначають, дату весілля обрали не випадково. Вірять, що вона подарує їм довге та щасливе сімейне життя. Віримо в те, що якщо двоє, значить двійки. Ну, треба обирати. Ну, ми так от. Ми разом і ми все подолаємо, так само, як і наша країна. У цьому переконана і мама нареченої. Хотім би то вірити, що повезе, що буде все-таки все хорошо у них. Пожелання, ну, взаєморозуміння, огромного щастя, любви, саме головне, ну, совіт до любові. Загалом цього дня одружилися ще 83 пари. Як розповіли у лівобережному відділі державної реєстрації шлюбів, такого весільного буму у Маріуполі ще не було. Сьогодні насправді пари шукали можливість зареєструвати шлюб саме сьогодні. Ті пари, які мешкають дуже багато років разом, перебувають разом, саме обирали саме цю дату. Та пари, які вірять у магію цифр, теж обирали таку дату. До нашого відділу звернулися 26 пар. З них 13 пар це скористалися послугою шлюб за добу. Тобто вони не чекали місячний термін, а вони справді запланували їм реєстрацію шлюбу, але через шлюб за добу. Ми нікому не відмовляли, адже локація шлюб за добу працює і у нас на лівому березі, і в філармонії. Тож пари так гармонійно приходили к нам і туди. Анна Дорохова, Микола Лупаненко, Маріупольська служба новин. На цьому інформаційний випуск завершується. Я прощаюся з вами. Бережіть один одного заради нас усіх. На все добре.